Олег Ляшко. Учора вручали премію Вацлава Гавела. Вацлав Гавел з цієї трибуни сказав такі слова: «Ніколи не буде раю на землі, але я бачу ці 12 зірок як нагадування, що світ може стати кращим, якщо час від часу ми матимемо мужність дивитися на ці зірки». Вацлав Гавел мав на увазі 12 зірок Євросоюзу, які уособлюють верховенство права, права людини і демократію. На жаль, багато хто в цьому залі дивиться на рубінові зірки Кремля. І вони заважають бачити правду. 4 роки тому асамблея прийняла рішення про видалення російської делегації звідси. Після анексії Криму, після окупації Донбасу. Що змінилося за 4 роки, що сьогодні це питання розглядається в цьому залі? Путін не виконав жодної вимоги. Війська Путіна продовжують убивати українських громадян. Сьогодні на моїй рідній Чернігівщині вічні підірвали величезний склад боєприпасів. І це зробили диверсанти, внаслідок чого десятки тисяч людей евакуйовані. 2 мільйони українців сьогодні позбавлені рідного дому. Чоловіки, жінки, діти, вони не мають роботи, не мають жити. Не мають можливості задовольняти свої елементарні потреби. Сьогодні путінські агенти вбивають людей у Британії, у Сирії, окупована Крим України, частина Грузії, частина Молдови, частина Азербайджану. Більше 6 військових конфліктів на європейському континенті за участю російських військ. І парламентська асамблея Ради Європи, яка 70 років тому була створена для того, щоб відстоювати принципи, сьогодні ви обговорюєте питання повернення Путіна. Ви не змінюєте регламент, все це казуїстика. Ви говорите про гроші і про повернення Путіна. Так у 30-х роках зраджували увесь світ, починаючи з розчленування Чехословакії. Коли політика умиротворення Гітлера привела до Другої світової війни, де 10 мільйонів моїх українців заплатили власним життям, щоб зупинити Гітлера. Ліга націй тоді мовчала. Сьогодні парламентська асамблея Ради Європи, на яку дивляться українці, нам щодня розказують, Європа – це зразок, Європа – це приклад, Європа – це можливість для наслідування. Я питаю, що ми маємо наслідувати? Зраду, домовленості, пріоритет для грошей, а не для принципів? Не показуйте поганого прикладу не лише українцям, не показуйте поганого прикладу всьому світу. Я сподіваюся, що в цьому залі буде достатньо тверезих голів для того, щоб зрозуміти. Повернення Росії до парламентської асамблеї – це кінець самої Європи. Це перемога Путіна у гібридній війні, яку він веде не лише проти України, а й проти Ради Європи, проти принципів, проти поваги до прав людини. Це означатиме, що знову гроші і сила перемогли. Замість того, щоб перемагав закон, замість того, щоб перемагав справедливість і замість того, щоб перемагали права людини. Я сподіваюся на мудре рішення цієї асамблеї. І сподіваюся, що тут знайдеться достатньо людей, які зрозуміють, що честь і совість важливіше будь-яких грошей. Дякую.